Після 2 місяців у реанімації на 87-му році пішов із життя видатний український мультиплікатор Давид Черкаський. У лікарню потрапив з інсультом, медики до останнього боролися за його життя. На анімації Черкаського виросло кілька поколінь. Саме він, поєднавши в кадрі мультиплікацію та ігрові зйомки, створив пригоди капітана Врунгеля, лікаря Айболитя та острів Скарбів. Любив рок-н-рол, був надзвичайно товариським, мав звання народного артиста України.